Перші секунди перемоги тривають вічність. Коли ти всередині гри. Фавбет. Моє вітання. Всього одна хвилина від радості до розпачу. Динамо Київ нічиєю розпочав виступи в Лізі чемпіонів УЄФА. У матчі першого туру кияни вдома приймали Бенфіку і ледь не перемогли. Українці віддали ініціативу супернику. У першому таймі запам'ятався хіба штрафний удар у виконанні Шапаренка. Після перерви моментів побільшало. Додалося роботи воротарям Бойку та Одіссеасу. Вирішальним міг стати вихід на поле Вербіча та Караваєва. Вони одразу ледь не створили гол. Кінцівка матчу була дуже гарячою. Спочатку Шапаренко влучив хрестовину воріт португальців, а за мить забив. Поки кияни раділи, суддя переглядав відеоповтор і скасував м'яч. Гармаш був в офсайді, тож нічия 0-0. Якби не останні 10 хвилин, коли ми створили хороші гольові моменти та забили, я був би задоволений результатом. А так залишився осад через скасований гол. Вважаю, нічия – це позитивний результат. Обнадіюю те, що ми не пропустили. Це важливо. Лідер нашої групи після першого туру – Баварія. Німці знищили колись грізну Барселону 3-0. Дубль у Левандовського. Майже сенсацію підніс Янг Бойз. Швейцарці обіграли Манчестер Юнайтед 2-1. Манкунянці тішаться хіба голом Роналдо. В нічю зіграли Вільяреал Аталанта 2-2, Севілля Зальцбург 1-1 та Ліль Вольсбург 0-0. І в групі H Мальме програв Ювентусові 0-3, а от Челсі взяв 3 очки у матчі з Зенітом 1-0. Спонсор показу Фавбет. Фавбет всередині гри. Сьогодні в гру вступає донецький «Шахтар». Гірники в стартовому турі грають проти молдовського «Шеріфа». Передматчеві тренування та прес-конференцію донечани провели напередодні в Києві, а по обіді вирушили до Тирасполя. Загалом до Молдови Роберто Дзербі повіз 24 футболісти. У заявці немає лише Маноро Соломона. Ізраїльтяни не зіграє сьогодні через релігійне свято. Решта готові до цього поєдинку. У Юрія Вернедуба фактично одна втрата – Олександр Білоусов. «Шеріф» – перша молдовська команда, яка зіграє в груповому турнірі Ліги чемпіонів. Тераспольці пройшли через кваліфікацію, де не програли жодного матчу. Гірники теж грали відбір, але для них нинішня кампанія уже 16-та в лізі. Попри це, недооцінки дебютанта не буде. Я розумію, що ми являємося аутсайдерами нашої групи. І нас все так вважають. Але це їхнє право. Я з цим не згоден. Ми готові до цього турніру. Мы будем сражаться, мы будем играть. Самое важное, я хочу, чтобы мы показывали зрелищный, хороший футбол.